Новорічна ніч – святкова пора, однак поки частина жителів намагається провести цей час весело у колі рідних та друзів, інші в той час не дрімають і користуються моментом. Так, у перші хвилини Нового року правоохоронці області отримали анонімне повідомлення про замінування двох розважальних закладів області. До нас телефонував невідомий та повідомив про те, що він став свідком того, як особа заходила в два ресторани в Ужгороді і, можливо, заносила вибухівку. Працівники поліції спільно з рятувальниками оперативно перевірили обидва цих закладів. Не підтвердилося. На щастя, виклик виявився хибним, тож вже за кілька хвилин ужгородці продовжили святкувати. Однак це не єдине повідомлення, що надійшло у новорічну ніч до поліцейських області. Також поліція розкрила один угон автомобіля і було зупинено сімох нетверезих водіїв. Четверо із них зупинила патрульна поліція, яка тепер уже називається в Закарпатській області, а не в місті Ужгород і Мукачево. І троє групи реагування патрульної поліції ГУНП в Закарпатській області. Загалом у новорічну ніч на лінію 102 надійшло 147 викликів, із них до обліку єдиного реєстру занесено 128 з ознаками злочинів, 57. Переважно жителі зверталися з приводу порушення громадського спокою. Не минула новорічна ніч і без пожеж. Надвечір 31 грудня було зафіксовано дві пожежі. Одна з них виникла у місті Тячів. Там загорівся автомобіль ВАЗ. Пожежу цю було ліквідовано рятувальниками. І зафіксована пожежа у Рахівському районі. Там загорівся житловий будинок. До трагічних наслідків або загибелі громадян це не призвело. Причини загорянь наразі встановлюють. У порівнянні з минулими святами цьогоріч правоохоронці кажуть, обстановка була спокійною. Однак свята продовжуються, тому звертаються до жителів області з проханням стежити за засобами обігріву, а також дотримуватися усіх методів безпеки, аби не зіпсувати свята собі та іншим. Поліція працює в новорічно-різдвяні свята в посиленому режимі. Додатково залучаються 300 поліцейських, які будуть працювати на всіх місцях скупчення людей, біля ялинок в райцентрах і в Ужгороді. Звичайно, поліція закликає святкувати з розумом, не порушувати законодавство, і тоді свята пройдуть щасливо, весело і радісно.